тому, що дуже подібні події відбувалися в Одесі з подібними великими втратами, але з не меншими перемогами. Діло в тому, що в Одесі в 1912 році, після відречення останнього імператора Російської імперії Миколи II від престолу, забудливо життя політичне і українське, в першу чергу. Одеса завжди була центром інтелектуальним українським і мистецьким українським. І ще в 19 столітті. Тут виникла після Львова друга просвіта, потім в Києві просвіта. Ми розуміли, які величезні, цікаві художності в Одесі тоді, наприкінці 19 століття. Тому природня, коли після того, як почав розформовуватися так званий Західний фронт російської цієї армії, ще тоді вона існувала якийсь час, то багато одеситів вирішили, що потрібно приєднатися і створити військове якесь формування, військову силу в Одесі, в Українці. В Одесі перебувало багато полонених галичан, які були воювали на боці Австрійської імперії проти Російської імперії. В Одесі перебувало багато колишніх військових царської армії, ну і селих одеситів. І тоді вирішено було одеситами нашими, це відомі нам філософи, письменники, це Іван Юрій Липа, ви знаєте, одесити вони. Це Всеволод Змієнко, полковник ще тодішньої царської армії, це полковник медичної служби царської армії Іван Луценко. Павло Мазуренко, це теж кадровий військовий царської армії, вони вирішили з цих людей, які вирішили збройно захищати Українську Центральну Раду, тоді, коли вона була проголошена в Києві, і було сформовано перший, спочатку був Курінь Гайдамацький, а потім цілу дивізію, Одеську Гайдамацьку дивізію, яка, в принципі, починаючи з липня 17-го року по січень 18-го року, в Одесі і тримала владу Українську Народну Республіку, потім вже проголошена. Четвертим універсалом, ви знаєте, була проголошена Українська Незалежна Республіка. І через це пішов наступ і на Київ, і наступ і на Одесу, і кругом. І саме в січні більшовики в Одесі підняли повстання. Верніше, перше повстання було піднято ще в грудні. Воно було дуже швидко локалізовано і продушено. І це, ми зараз говоримо, що сучасні події – це гібридна війна. Вона тоді так само була гібридна. Так само була якась там сподівання на місцевих цих більшовиків, які там так само фінансувалися. До речі, навіть самі більшовики писали в своїх спогадах, що в Одесі революцію можна зробити тільки за великі гроші. І вони дійсно, хто буде цікавитися цими подіями, зараз дуже багато відкритих джерел, і ви можете навіть в інтернеті навчитися про те, що я вам зараз говорю, більш детально, хто поцікавить. Пішов у нас більшовиків, в тому числі на Херсон, то з Одеси частина цієї гайдамацької дивізії була направлена на Херсон в допомогу військам Української Народної Республіки. І саме в Одесі починаються ці повстання, три дні були бої. Під час цих боїв загинуло біля 200 чоловік, поранено було біля 500 чоловік. І, в принципі, в Одесі взяли владу більшовики, але ненадовго, бо зайшли війська Антанти, це експедиційні корпуси були грецькі, французькі, а потім ще й ця армія Денікіна зайшла, ну це вже окрема історія. І могли, в принципі, наші сили, ця Одеська гайдамацька дивізія, утримати Одесу, але з Києва прийшов наказ всі ці війська, ну, полишити Одесу. От така була політична угода. Це була величезна помилка наших тодішніх керівників Грушевського, але в першу чергу Вінченка, бо він був соціалістом переконаним, гуманістом величезним. Він, так, щира, гарна людина, але вони не зрозуміли, що не маючи армії, можна все втратити. І от тільки ціною величезних втрат втратили Одесу, втратили Крутину, цвіт нації фактично київський, потім в Києві було біля 30 тисяч загиблих від рук Муравйова. Це все-таки страшний урок, який написаний просто трагедіями людськими і всім іншим. Я зараз хотів би ще плавно перейти на нашу сучасність, бо в Одесі події подібні відбулися в 2014 році навесні, ну взимку, а взагалі самої гостроти вони набули 19 лютого
2014 року по фактично 4 травня 2014 року. У нас в Одесі фактично відбувалася ця гібридна війна, щоб ви розуміли. Ви вже всі досить дорослі, вже, мабуть, пам'ятаєте, що було 2 роки тому. Фактично сценарій такий же самий був, як і в 18-17 роках. Місцева, підживлювана, фінансова, інформаційна, оця проросійська частина населення. А фактично, через те, що у нас в Одесі багато бізнес-інтересів російських різних олігархів, це порт, це транзит через порт, це інше, то тут, якщо ми згадаємо, як йшла взагалі підготовка до цього, підготовка йшла не за місяць до цих подій, не за рік навіть до цих подій. Ця підготовка, ґрунт готувався для цієї агресії, для такої гібридної війни, ну, можна сказати, починаючи ще з 2003 року, ще до помаранчевої революції. Потихеньку сюди нам закидали в наше суспільство різні такі сентенції, що Україна – це помилка, нашого народу нема, мови в нас нема, культури в нас нема, того в нас нема, а в Одесу українці ще понаїхали. Отак от і говорилося там. Ну, багато таких от речей. Плюс майже всі телеканали одеські, крім одного телеканалу, телеканал «Круг» такий є, поки що він жеврює відвідує такий нещасний. Вони всі або були якось нейтрально ставилися до цих всіх подій, до проблем державності, розбудови суспільства нового, консолідації нашої нової української політичної нації, або відверто вороже сталося до того. Наприклад, такі телеканали, які підконтрольні такому господину Ківалову, вони були чисто українофобськими. Телеканал АТВ такий був, це чистий російський проєкт, дуже такий агресивний і дуже він, на своєму полі вони дуже багато досягли. Вони таким чином готували наше населення до цього моменту X, який наступив саме 19 лютого, коли вперше побили людей, журналістів і активістів Майдану Одеського, побили під стінами обласної державної адміністрації. І тоді почалося дуже сильне протистояння, на жаль, пов'язане з насильством, з побиттям, а потім це, на жаль, і смертям відбулося на вулиці. Просто йшли бойові дії, йшли перестрілки, йшли бійки. Я, пан Олександр, ми були учасниками цих подій, безпосередніми і свідками цього всього. До сих пір наші по міліціях тягають, по прокуратурах свідчення давати там, це інше. Там, і багато інших прикростей і неприємностей, але це дуже, дуже страшна справа.